Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Державні нагороди до професійного свята педагогів. Беззаперечне лідерство сумчанки після двох турів національного жіночого чемпіонату з хокею на траві. Вдалий виступ сумчанки Марина Самодай у парі з киянкою Діаною Луніною у змаганнях тризіркового етапу світового туру з пляжного волейболу. Дві поразки волейболістів ШВСМ Сумдеу у матчах з лідером української суперліги і перемога футзальної команди «Футцентр Сумдеу» над румунським рятувальником у стартовому турі першості України у першій лізі. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Президент обласної федерації спортивної аеробіки, кандидат наук з фізичного виховання та спорту, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури Інституту фізичної культури педуніверситету Оксана Дубинська напередодні професійного свята Дня працівників освіти, згідно президентського указу від 4 жовтня, стала заслуженим працівником фізичної культури та спорту України. Вихованка Оксани Яківни Катерина Великодна минулого року у складі команди посіла 4-те місце на Всесвітніх іграх у польському Вроцлаві, а невдовзі стала бронзовою призеркою Чемпіонату Європи зі спортивної аеробіки. Анастасія Курашвілі у португальському Гімараєнші стала срібною призеркою Чемпіонату світу серед дівчат. Чемпіонат світу з пляжної боротьби відбувся у містечку Мугла на острові Даламан Туреччині, і українські борці здобули на ньому 2 срібла і бронзу. Остання нагорода дісталася студенту педагогічного університету імені Макаренка, вихованцю Андрія Єщенка і заслуженого тренера України Юрія Голуба Олександру Урсак, який визмагався у ваговій категорії 90 кілограмів. Цими днями Бориспіль приймав матчі другого туру чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, яка у стартовому турі національного чемпіонату 21-23 вересня виграла 3 матчі із загальним співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 23-0, і цього разу не дала суперницям бодай натяку на рівну гру з базовою командою національної збірної. З рахунком 15-0 непоміченою на полі лишилася збірна Полтавської області, 8-1 рахунок у матчі сумчанки із землячками з «Динамо» і 8-0 у зустрічі проти дебютанток чемпіонату України командою Сумського державного університету. Останні програли і сумським «Динамівкам» 1-4. Відзначу хокеїсток іншого закладу вищої освіти – Державного педагогічного університету імені Макаренка, які в суху 3-0 переграли команду «Сумдеу», розгромили полтавчанок 11-0 і, найголовніше, завершивши основний час матчу з «Колосом» з нулями на табло, переграли бориспільчанок у серії післяматчевих болітів 3-0. Тож після 2 турів на чолі турнірної таблиці сумчанка з 24 очками. 20 очок у студенток сумського інфізкульту, які на очко випереджають «Колоса». 4-та позиція у сумського «Динамо» з 12 очками, 9 очок у полтавчанок, замикає турнірну таблицю з 6 поразками команда Державного університету. 3 наступні тури національного чемпіонату будуть зіграні вже навесні і влітку 2019 року. Федерація баскетболу України провела жеребкування розіграшу Кубка України, визначивши пари суперників на 1-му та 2-му етапах. Баскетболісти Сумського державного університету почнуть боротьбу за почесний трофей з 2-го раунду кубкового турніру і зіграють проти переможця пари «Старий Луцьк» університет «Львівська політехніка». Переможець пари, у якій гратимуть сумчани, визначиться за результатами 2 матчів. Ну а тим часом відбулися матчі 1-го туру першості України з баскетболу серед команд вищої ліги, але без участі сумських політехніків. За погодженням з Федерацією баскетболу України, їхні матчі проти харківських «Соколів» перенесені на 27 і 28 жовтня. Наступного вікенду сумчани на виїзді суперничатимуть з дніпровським «Дніпро-2-2» з «Дюшор номер 5», а от матчі 3-го і 4-го турів сумчани гратимуть вдома, приймаючи спочатку 20-21 жовтня Криворізького КДПУ, а 1-го вікенду листопада – Кам'янського «Прометея». Утверджуватися серед команд Суперліги українського волейболу після кількох років виступів у вищому дивізіоні – ой як непросто. Програвши на старті сезону 2018-2019 по 2 матчі Хмельницькому «Новатору» і Вінницькому «Серцю Поділля», волейболісти ШВСМ «Сумдеу» у 2 виїзних матчах 3-го туру знову суперничали з вінничанами, лідером турнірної таблиці Суперліги МХП «Вінниця». Єдине, чого вдалося досягти підопічним Володимира Бабкова і Дениса Зуя у 1-му з 2 матчів, так це святкувати локальну перемогу у 3-му сеті 25-19 –
У трьох інших мікроматчах господарі були явно сильнішими, дозволивши сумчанам дорахувати відповідно до 20, 17 і 12 очок. Наступного дня з'ясування стосунків виявилося значно швидкоплиннішим – 3-0, і у кожній з трьох програних партій політехніки набирали по 19 очок. Тож на сьогоднішній день після трьох турів лідером української волейбольної суперліги з 18 очками лишається Вінниця. Хмельницький «Новатор», її найближчий переслідувач, з 13 очками, від якого на 2 очки відстають львівський «Барком Кажани» і «Серце Поділля». Три команди у нижній частині турнірної таблиці мають по очку, і серед них ШВСМ «Сум-ДУ», який посідає передостанню 7-му сходинку і сповнений рішучості зробити бодай крок вгору після домашніх матчів проти збірної Харківщини юридичної академії, яку він прийматиме 19-20 жовтня. Розіграш Кубка України зі стрільби з лука відбувся у Новій Каховці, і переможницею серед жінок стала студентка Інституту фізичної культури педуніверситету, заслужений майстер спорту, бронзова призерка перших європейських олімпійських ігор, чемпіонка Європи і рекордсменка світу у міксті Анастасія Павлова. Євгенія Чібісова завершила кубковий турнір восьмою, Ірина Хочина і Поліна Радіонова разом з іншими суперницями поділили місця з 9 по 16. Студент СУМДУ Олексій Гумбін 9 у індивідуальних змаганнях чоловіків у парі з Чібісовою став 3-м у міксті, а друга позиція за студентом Інституту фізкультури педуніверситету Іваном Кожакарем з Оленою Онуфрійчук. Наша чоловіча команда Олексій Гумбін, Микита Шишкін і Олександр Скачок святкувала перемогу, а жіноча команда сумчанок Радіонова, Чібісова і Хочина здобула бронзові нагороди. Охтирчанин Євген Глива з результатом 2 години 37 хвилин 8 секунд посів 4-те місце на традиційному київському Візеїр Київ Сіті марафон, який відбувся у неділю 7 жовтня, зібравши 11,5 тисяч учасників 45 країн світу. Серед тих, хто долав напівмарафонську дистанцію, першим фінішував сумчанин Сергій Марчук, година 11:32, а студент Інституту фізкультури педуніверситету Віталій Івах фінішував слідом за ним, програвши переможцеві 57 секунд. Уродженка Сума, нині харків'янка, майстер спорту міжнародного класу Ганна Міщенко, яка повернулася на бігову доріжку після дискваліфікації, у Чернівцях виграла чемпіонат України з бігу на милю. Дистанцію 1609 метрів вона подолала з доволі скромним результатом 5 хвилин 17 секунд, вигравши у срібної призерки Наталії Батрак 12 секунд. Замкнула призову трійку Олена Китиця з результатом 5 хвилин 44 секунди. Тризірковий етап змагань світового туру з пляжного волейболу з 30 вересня по 4 жовтня приймав китайський Циньчжоу, і участь у цих змаганнях взяли новоспечені чемпіонки України сумчанка Марина Самодай і киянка Діана Луніна. У кваліфікації вони у трьох сетах переграли пару з Таїланду, потім у групі A поступилися 0-2 китаянкам і на тайбрейку здолали спротив дуету з китайського Тайбея. У плей-офф Луніна Самодай з рахунком 2-1 виграли американок Доуді Полок, а іншому американському дуету Рівс Ховард програли у двох сетах, посівши у підсумку 9-те місце, здобувши 300 очок у світовому рейтингу і заробивши 2000 вічнозелених призових на двох. На дербі земляків у першості України з футзалу серед команд першої ліги сезону 2018-2019 шанувальникам цього виду спорту довго чекати не довелося. Фудцентр «Сум-ДУ» прийняв романського рятувальника вже у вівторок, 9 жовтня, у стартовому турі. Обидва суперники – давні знайомі, добре обізнані у можливостях своїх візаві, а отже почали з'ясування стосунків без зайвої розвідки. Практично весь перший тайм новачок сумчан, колишній кіпер рятувальника Юрій Козаченко, спостерігав за перебігом подій на майданчику з певної відстані. Адже роботи у нього не було, оскільки, по-перше, надійно грав захист фудцентра «Сум-ДУ», а по-друге, сумчани потужно штурмували ворота роменчан. От тільки взяти їх до перерви так і не змогли. Заключні 8 хвилин першої половини матчу фудцентр «Сум-ДУ» грав на прапорці, маючи 5 фолів, але суперники не спровокували сумчан на 6-й пробивний. Не знаю, на чому наголошував у роздягальні Сергій Песоцький, але одразу після продовження матчу його підопічні порадували свою торсиду результативністю у атаках. На 23-й хвилині голом у ворота рятувальника відзначився Роман Зеленський, і господарі наче відчули крила за спиною. Двома хвилинами по тому Максим Мисловський удвічі ускладнив завдання для Ігоря Салівона і компанії, а на 27-й він оформив дубль, де-факто поставивши крапку обласному футзальному дербі.
Як і у першій половині матчу, заключні 5,5 хвилин другого тайму футцентр Сумдеу грав, маючи граничну кількість фолів. Однак знову «Фортуна» вберегла Юрія Козаченка від неприємної дуелі з одним зі своїх колишніх товаришів по команді. Тож 3-0 на користь футцентра Сумдеу, який після стартового туру на третій позиції турнірної таблиці після Івано-Франківської візи в Торма і Шевченкового краю з Черкащини. У другому турі, матчі якого заплановані на 12-14 жовтня, суперником сумчан у виїзному матчі буде Броварський «Атлетик», а рятувальник теж на виїзді суперничатиме з краматорським «Авангардом». У матчі 11-го туру першості України з футболу у першій лізі Суми на виїзді обмінялися голами з Івано-Франківським Прикарпаттям і з 12 очками гальмують на 12-му рядку турнірної таблиці за гіршими додатковими показниками, поступаючись гірнику «Спорт» з Горішніх Плавнів. Наступної п'ятниці, 12 жовтня, команда обласного центру прийматиме Ковалівського «Колоса», бронзового призера аматорського чемпіонату України 2015 року і другу на сьогоднішній день команду першої ліги з удвічі більшим турнірним активом. 4 очки на 2 здобули «Вікторія» і «Альянс» у матчах 10-го туру аматорського чемпіонату України з футболу. Липоводолинці обмінялися голами з корюківським «Авангардом», причому обидва м'ячі були забиті з 11-метрових, а Андрій Анцибор свій шанс відзначитися з точки змарнував. А от миколаївці розгромно 5-1 перемогли «Факела» з Липовця у домашньому матчі, завдяки чому піднялися на другу позицію турнірної таблиці з 18 очками. Стільки ж у «Альянса», у якого гірші додаткові показники. У лідера «ЛНЗ Лебедина» з Черкащини 28 очок і матч у запасі. Що ж до обласного футбольного чемпіонату, то «Вікторія» несподівано не змогла забити Тростянцю, втім і не пропустила від нього нульова нічия. А «Альянс» розгромно 7-0 переміг Верхньосировецького «ЛС Груп». Тростянець записав до свого активу ще одну нульову нічию з Глухівським «Велетнем». «ЛС Груп» реабілітувався перед своєю «Торсидою», знищивши тилоголовця 5-0, а молодь Роменщини «Альянс-2» в суху 2-0 переграв шостку. «Альянс» 40 очками одноосібний лідер, «Вікторія» має 38 очок після тих же 15 матчів, 34 у «ЛС Груп», але він провів 17 зустрічей. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець першої декади жовтня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumi.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!